Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з начальником відділу у справах іноземців та осіб без громадянства управління Державної міграційної служби в Сумській області Євгенією Шуваєвою. Пані Євгенія, доброго дня в нашій студії. Перше моє питання, все ж таки, знаєте, незвична тема для розмови. Зазвичай ми говоримо про те, що можуть наші громадяни, які документи вони мають оформлювати. Але сьогодні розмова піде про людей, які, скажімо так, є гостями, да, в нашій країні. Так. І все ж таки, які функції виконує Державна міграційна служба України щодо іноземних громадян? Слід відмітити з цього питання, що перш за все Державна міграційна служба України є виконавчим органом державної влади, який реалізує перш за все політику у сферах міграції, імміграції та протидії нелегальній міграції, сприяє видворенню, реадмісії іноземців осіб без громадянства, які є порушниками міграційного законодавства. Та поряд з більш широко відомою функцією щодо документування паспортом громадянина України та паспортом для виїзду за кордон, Державна міграційна служба займається видачею оформлення таких документів, як, наприклад, посвідка на тимчасове проживання для іноземців, посвідка на постійне проживання, посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон, посвідчення біженця та документи біженцям для виїзду за кордон. Ну і крім цього, функцію Державної міграційної служби з приводу документування іноземців є видача дозволів на імміграцію та продовження строків перебування іноземців в Україні. Тобто все, що стосується офіційного оформлення документів іноземних громадян в Україні, цим займається міграційна служба. Так, все вірно. А як часто змінюється законодавство щодо документування іноземців? І що нового от за останні, можливо, рік, роки з'явилося? Я хочу відзначити з свого особистого досвіду, що законодавство щодо громадянства, воно змінюється, напевно, дещо частіше, ніж по відношенню до іноземців. Тому що з 2012 року існувало законодавство, яке є діючим здебільшого на сьогоднішній день. І ми спрацюємо з цим законодавством лише з деякими поправками, наприклад, до 2018 року посвідки видавались в одній формі, зараз вони видаються у формі ID-картки, як і паспорти громадян України. Тому, в принципі, підстави для видачі цих документів не змінювались. Можна сказати, що законодавство є сталим і стабільним. Якщо ми говоримо про наших гостей, тимчасово, які перебувають у нас, деякі стають навіть і громадянами з часом. Да? Як багато іноземців сьогодні на Сумщині, які є, скажімо, вашими підлеглими, да? Якими ви працюєте, ваш відділ? На території Сумської області, перш за все, треба розрізняти декілька категорій іноземців. Та осіб без громадянства. Це ті, які проживають постійно, і ті, які проживають тимчасово. Ми ведемо облік саме цих осіб. Ті, які прибувають до нас в гості, до своїх родичів, туристи. Або туристи, так. Ми їх не обліковуємо ніяк до того моменту, як вони виявляють бажання якимось чином тут легалізуватись з тих чи інших підстав. Тому ми будемо говорити про тих осіб, які ми обліковуємо. Тож, постійно проживає на території області у нас близько 8 тисяч іноземців осіб без громадянства, так. А тимчасово проживає до 3 тисяч, скажімо, і відсотків 80 з них – це студенти. Тимчасово перебуває набагато більше, і тут нам треба брати до уваги саме географічне розміщення. Ми розуміємо, що ми є прикордонною областю, тому в деяких випадках іноземцям навіть немає необхідності оформлювати документи, вони просто перетинають кордон, так як наша сусідня держава, Російська Федерація. 8 тисяч. Це така серйозна цифра. Так. Я так розумію, що за останні роки вона збільшилася. Так, збільшилась. Не набагато вона збільшилась. Скажімо, на сотні, можна сказати, в порівнянні з 2017 роком до 300-500 громадян прибуло в плюс до нас. Отже, тоді до вашої безпосередньої професійної діяльності. От які документи можуть оформлювати іноземці на території України? В залежності від підстав свого перебування і проживання на території України, іноземні громадяни мають право звернутися до Державної міграційної служби з оформлення посвідки на тимчасове проживання, посвідки на постійне проживання, посвідчення біженця, якщо це категорія, яка є шукачами захисту, документи осіб, які потребують додаткового тимчасового захисту, документи для виїзду за кордон для осіб без громадянства та біженців. І ще міграційна служба проставляє відмітки в паспортні документи іноземців щодо продовження
зменшення сроку перебування. Це не є окремим документом, але функцію таку ми виконуємо. І все ж таки, от знаєте, ну ми говоримо, ми розуміємо, що ми, люди, які тут проживаємо, ми громадяни цієї країни, а правовий статус іноземців, в чому його особливості? Тобто, то, чим суттєво вони відрізняються, навіть ті, що постійно проживають на території нашої держави? Ну, тут слід зазначити, що, в принципі, саме поняття правового статусу та його основний принцип, він закріплений в Конституції України. І в цьому нормативному документі говориться, що іноземці та особи без громадянства, які законно перебувають на території України, вони користуються тими ж самими правами і несуть ті ж обов'язки, як і громадяни України. Є спеціальний законодавчий акт, це закон України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. І якщо говорити про особливості правового статусу, то слід відмітити, що правовий статус іноземців, він є, іноземці мають дуже широкі права на території України, але за умови законного перебування. Наприклад, іноземні громадяни мають цілу низку економічних, соціальних прав. Вони користуються правом на роботу, вони користуються правом на отримання освіти, на охорону здоров'я. Обмеженнями є лише права, які закріплені в земельному кодексі. Так, наприклад, іноземці не можуть володіти земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Також іноземці мають деякі політичні обмеження, вони не мають права брати участь в політичному житті країни, тобто вони не мають виборчих прав, не мають права займати посади державної служби. А здебільшого, якщо іноземець перебуває в Україні законно, дотримується законодавства, то права його вирізняються на рівні з правами громадян України. Який термін іноземний громадянин може перебувати на території України? Якщо ми говоримо про іноземців та осіб без громадянства, які прибувають на територію України лише за паспортними документами або проїзними документами, тобто не мають на території України оформлених в установленому порядку Державною міграційною службою документів на право проживання чи перебування в Україні, то ми вирізняємо умовно декілька категорій іноземних громадян. Це громадяни, які прибувають з країн з візовим порядком в'їзду, з безвізовим та умовно безвізовим порядком в'їзду. В цьому випадку візовий порядок в'їзду передбачений для певної, для більшості, скажімо так, країн світу. Це, якщо брати статистично, кількість тих іноземців, які перебувають на території Сумської області, це в основному громадяни країн Близького Сходу, США, Канада і таке інше. То громадяни цих країн, вони повинні прибувати на територію України з відповідною візою. Візова етикетка вклеюється в паспортний документ. Вона передбачає зазначення строків, у які іноземці можуть перебувати на територію України, і кількість в'їздів в Україну, яка дозволена. Це саме регламентується візою. Так, це регламентується візою. І саме виходячи зі строків, які зазначені в візовій етикетці, іноземець має право перебувати на території України в цей період часу. Що стосується безвізових країн, повністю безвізових, їх не так багато. Це країни, з якими Україна уклала двосторонні угоди щодо спрощеного порядку в'їзду на територію України. Це громадяни таких країн, як Російська Федерація, Молдова, Білорусь, Вірменія, Грузія, Азербайджан. Громадяни цих країн прибувають на територію України взагалі без віз, ні за яких умов та ніяких обставин віза їм не оформлюється на територію України для перебування. Громадяни цих країн прибувають в Україну на 90 днів протягом 180. Тобто за 180 днів вони можуть перебувати в Україні лише 90 днів і мають виїхати за межі України або звернутися до Державної міграційної служби для оформлення відповідних дозвільних документів. Чи є терміни, в які іноземний громадянин має звернутися до міграційної служби, аби оформити ці документи? Тобто граничні сроки? Звичайно, є. Законодавством вони передбачені. Звернення до Державної міграційної служби – це право іноземного громадянина, це не є обов'язком. Тобто законодавством не передбачено, що іноземець за умови прибуття в Україну зобов'язаний звернутися до Державної міграційної служби та стати на облік, наприклад, як це було декілька десятиріч тому.
Тому, якщо іноземець чи особа без громадянства мають правові підстави для оформлення документів на право тимчасового чи постійного проживання в Україні, вони мають звернутися до Державної міграційної служби за місцем проживання, територіальний орган чи підрозділ, за 15 робочих днів до закінчення дозволеного терміну перебування. Скажіть, будь ласка, а все ж таки, що є тоді обов'язком? Що обов'язкове до виконання наших, так скажімо, гостей чи тимчасово проживаючих у нас на території? Звичайно, перебуваючи в будь-яку країну, як ми виїжджаємо за межі України, так і наші гості зобов'язані додержуватись законодавства держави, в яку перебувають вони. Тому основним нормативним актом, який передбачає відповідальність іноземних громадян, є Кодекс України про адміністративні правопорушення. І основною метою для іноземного громадянина, яку він повинен ставити перед собою, прибуваючи в Україну, є те, що він не повинен порушувати міграційне законодавство, тобто не повинен порушувати той строк, який передбачений і дозволений йому для перебування в Україні. Це основний обов'язок. А решта є обов'язків, є, в принципі, витікаючими з цього. І, звичайно ж, додержуватися правил перебування та, в принципі, перебування і кримінального законодавства, і адміністративного, і цивільного. Ну, це... Із ваших особистих спостережень, чи є певні періоди, скажімо так, от сплеску, да, от, в'їзду на територію нашої області, зокрема, іноземних громадян? Коли найбільше приходиться працювати саме вашому відділу? Ну, працюємо ми цілий рік і, в принципі, прибувають різні категорії іноземців та осіб без громадян в різний час. Але, звичайно, є сплески, і ці сплески стосуються прибуття іноземців на навчання. В нашому місті є три вищі навчальні заклади, які мають відповідну ліцензію Міністерства освіти для надання освітніх послуг іноземцям та особам без громадянства. І вступна кампанія, в принципі, в них триває з початку літа. Сесійні періоди – це зимова сесія, коли іноземці можуть прибувати з інших вищих навчальних закладів, переводитись до сумських навчальних закладів. Тому саме в ці періоди в нас іде сплеск зростання, здебільшого на зростання кількості іноземців, які в'їжджають на Сумську область. Скажіть, будь ласка, якщо іноземний громадянин, перебуваючи на території Сумської області, порушує терміни, да, або немає якихось документів, які він має, повинен мати. Яке покарання? Чи передбачено воно взагалі законодавством? Так, воно передбачене. Це покарання, звичайно, воно передбачене, і воно було передбачене завжди в законодавстві України. Це покарання передбачене Кодексом України про адміністративні правопорушення. І в Державній міграційній службі є така функція, як складання адміністративних протоколів. Тобто Державна міграційна служба контролює і здійснює заходи щодо обмеження та недопущення нелегальної міграції на територію України. Якщо іноземна особа порушує міграційне законодавство, вона несе адміністративну відповідальність, на неї складається адміністративний протокол, це перший етап, накладається адміністративний штраф у розмірі від 1700 до 3400 гривень. Але треба пам'ятати, що адміністративну відповідальність за такі порушення можуть несуть не лише іноземці та особи без громадянства, а й ті фізичні, юридичні особи, які запрошували цих іноземців, які надавали їм житло, надавали сприяння в навчанні, в перебуванні, так і так далі. Також по відношенню до цих громадян України або іноземних громадян застосовуються адміністративні санкції. Тобто першим етапом є накладення адміністративного штрафу і прийняття рішення про примусове повернення іноземця за межі України. Якщо в визначений законодавством період іноземець не виїжджає за межі України, то вже передбачені більш жорстокі покарання, такі як примусове видворення, рішення про яке приймається судом, навіть можливо з поміщенням в пункти тимчасового перебування іноземців. І як багато таких було, яких видворили за території? За межі України не володію я інформацією, на жаль, тому що це займається цим інший відділ.
зараз наразі триває і добігає свого завершення операція «Мігрант», яка є спільною операцією Державної міграційної служби та правоохоронних органів України. Тому до порушників міграційного законодавства зараз вживаються найбільші санкції, і всі сили, скажімо так, Державної міграційної служби та правоохоронних органів спрямовані на те, щоб не допустити фактів нелегальної міграції на територію України. Ну, Євгенія Олександрівна, а якщо от ми на початку нашої розмови ми з вами згадали, що в принципі законодавство стале, всі документи вони є постійними. Що нового, на чому хочеться зосередити сьогодні от увагу іноземних громадян, які, я так думаю, можливо, нас теж дивляться, слухають. А що нового з'явилося серед документів? Можливо, якісь нові правила, якісь нюанси, це теж дуже важливо. Дійсно, з'явились в минулому році, 1 червня 2018 року, вступили в силу два нормативно-правові акти. Це порядок оформлення посвідок на тимчасове проживання і порядок оформлення посвідок на постійне проживання. В принципі, підстави та порядок оформлення цих документів не змінився, але що потрібно знати і іноземним громадянам, це те, що вони зобов'язані тепер звертатись до Державної міграційної служби з оформлення цих документів не пізніше, ніж за 15 робочих днів до закінчення сроку перебування або до закінчення попереднього свого дозвільного документа. Якщо раніше цей строк законодавством передбачений не був, тобто особа навіть в останній день свого законного перебування могла звернутися до нас, і ми оформлювали їй відповідний документ у разі наявності таких підстав, то зараз все обмежується саме 15-денним строком. Деякі іноземці, звичайно, цього законодавства не знають, вони звертаються не в установлений строк, і доводиться їм виїжджати за межі України, оформлювати візи, повертатись до України знову. Ми вам дякуємо за розмову, ми вам дякуємо за змістовні відповіді. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ була начальник відділу у справах іноземців та осіб без громадянства Управління Державної міграційної служби Сумської області Євгенія Шуваєва. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.